привіт! Це програма про баскет, і я її ведучий Володимир Унжин. Ось і завершилися останні поєдинки регулярного чемпіонату України з баскетболу Суперліги «Парімач». Центральним поєдинком стала битва в Черкасах, де місцеві мавпи розгромили Южницький «Хімік» 99-67. Переможець регулярного сезону «Дніпро» на своєму майданчику просто знищив аутсайдерів «Запоріжжя» 97-77. По ходу зустрічі перевага чинних володарів кубку сягала 30 пунктів. Найнапруженішою вийшла гра в Харкові, де місцевий політехнік обіграв МБК «Миколаїв» 92-90. Вже наразі визначилися пари чвертьфіналістів плей-офф. 29 березня Дніпро зіграє з Запоріжжям, черкаські мавпи зійдуться в поєдинку за вантаж політехніком, будівельник зіграє з Миколаєвом, а хімік зустрінеться з БІПа Одеса. Нагадаю, на цій стадії команди грають до 2 перемог. Ну а далі нас чекають захопливі матчі півфіналів. Ну і саме фінал. Програма про баскет продовжується. І зараз, шановні глядачі, я хочу представити вам нашого зіркового гостя, який приїхав до нас з-за океану. Це гравець збірної України Максим Пустозвоном. Вітаю вас, Максиме, в нашій студії. Ви повернулися щойно з-за океану, де грали за команду Canton Charge у G-Lizі. Які у вас враження від Сполучених Штатів Америки? Майже сезон ви там пограли. Ну, это колоссальный опыт для меня в первую очередь. В Америке все по-другому. Другой баскетбол, другая жизнь, другие люди, другой менталитет. То есть все полностью по-другому. А так впечатление, конечно, один позитив. Люди живут совсем по-другому, опять же. Никогда не видели ни кризиса, ни каких-то проблем финансовых и так далее. Всегда все вовремя, всегда все на высшем уровне, организация. Игры, отели, питание, ну все, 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 что можно было сделать, все делали и на самом высшем уровне. Поэтому впечатление... Максим, ну насколько известно, ваш контракт, в принципе, еще тривав, так, до певного часу, але з'явилася інформація, що саме клуб повідомив, що начебто припиняє з вами співробітництво. Чому так сталося, чому не залишились далі там? Ситуация была такая. В конце сезона я не получал много игрового времени. И когда я начал понимать, что команда не попадает в плей-офф, я просто подошел к тренеру, попросил, говорю, отпустите меня, пожалуйста, потому что я хочу доиграть сезон в Европе. И там есть определенные правила по переходам из G-лиги в Европу. Надо было ждать 2 недели. То есть ты после того, как с тобой разрывают контракт, ты не имеешь права подписывать контракт нигде 2 недели. Или же надо заплатить определенную сумму бай-аута. Чтобы избежать этого, я попросил их, чтобы они немножко раньше меня отпустили. И тем самым у меня сейчас есть шанс еще подписаться где-то в Европе, в командах, в которых не закрылось это трансферное окно. Ну, з'явилася інформація, що ви тренуєтеся з будівельником. Да. Чи буде це будівельник український, можливо? Опять же, будівельник я не могу подписаться по ряду определенных причин. Опять же, по той причине, что закрылось уже трансферное окно в Украине. Тренируюсь с ними. Как говорится, мы помогаем друг другу. Я поддерживаю форму с ними. А у них определенные кадровые проблемы. Там кто-то получил травму, не хватало просто людей, чтобы поиграть 5 на 5. Поэтому у нас такая взаимопомощь с будивельником. Но это все равно какой-то родной клуб. Я там провел сезон до этого. Всем, ну там много ваших друзей играет, да, по «Динамо». Все и по сборной, и по... которых я знаю уже по 10 лет. Тот же Артур, Миша. Все отвера. Ми знаємо, що Canton Charge – це є фарм-клуб команди Cleveland Cavaliers. Чи довелося вам, можливо, бути присутнім на тренуванні Клівленда? Чи бачили ви Леброна Джеймса? Звісно. Звісно, так. Во-первых, поразила сама база тренувальна Cleveland Cavaliers. У нас часто були там тренувальні, навіть пару ігор ми грали на Q-арені. І особливо був період, коли Азія Томас відновлювався після травми. Были такие моменты, что нас просто всю команду садили в автобус, говорили, все, едем тренироваться, вот надо Азия побегать с вами. И мы были, да, тренировались там в базе, делали восстановление после тренировок, питались там, проводили время. Ну, на самом деле это
А чи можливо були якісь тренувальні спарринги з командою? Во-первых, у нас на всі ігри був свій сьют командний, то есть ми могли посещати всі ігри НБА. То есть не надо никому было звонить, можно было просто приехать сразу на игру, и ты знаешь, что у тебя есть место всегда на любую игру. Ну, насколько известно, там квитки стоят захмарні просто гроши, там несколько тысяч долларов. Да, начиная в зависимости от места, но билеты, да, не дешевые. Опять же, в зависимости от какая игра. Если они играют с Golden State, то билеты продаются просто еще за неделю, уже невозможно купить билет. А если возможно, то цена будет, конечно, да, пару тысяч долларов. А, да, я говорю, мы тренировались. Мы тренировались пару раз с ними, но это было нечасто. Опять же, это было тогда, когда вот кто-то получал травму, его отправляли больше на восстановление, на получение игровой практики с нами. Ну, против Леброна... Честно скажу, против Леброна я не играл, не тренировался. Да, видел его в тренировочной базе, были на обеде вместе. Вот. Ну, там совсем по-другому все. Вот то, что каждый сам по себе больше. Это большой бизнес на самом деле. И то, что вот показывают, что они общаются, дружат, там, Вейд, Леброн. На самом деле это немножко не так. Я видел это все, вот мы были даже как-то в раздевалке, были какие-то вечеринки, они там устраивали. Все сами по себе. Все такие профессионалы. Все сами по себе, і це все більше гра на публіку, я так скажу. Ну, якщо порівнювати з європейськими клубами, наскільки відрізняються умови гравців в G-лізі? Чи вигідно це гравцеві з фінансової точки зору летіти за океан? Чи можливо заробити цим собі на хліб? Да, там, звісно, є зарплата, все, але, опять же, треба кожному смотреть, вигідно чи ні. Хто хоче яку планку взяти, на самом деле. Но я считаю, что опыт — это, наверное, бесценнее, который я там получил. Это совсем другой баскетбол, это больше индивидуальный баскетбол. Если у нас в Европе играет умно, немножко, может, схемы медленнее, так, да, не так физики больше, больше смарт-гейм, да, то там больше, наверное, вот индивидуальное действие, бей-беги, я называю эту игру. Больше вот такие все ребята на физике, то есть все несутся в прорыв, прыгают и так далее, и так далее. То есть бывали такие моменты, что по 5 минут мы бегали, бросили, промазали, и вот так. Ну, насколько важко играть в таком темпе и в такую игру? И это, проявить свои наилучшие качества? Тяжело, это очень тяжело. Во-первых, трехочково намного дальше, чем у нас. И тяжело, наверное, было вот перестроиться больше всего. Ну, тобто це вже підготовка до NBA. Це зовсім другого, так. Ну, чи мали ви, якщо реально оцінювати ваші позиції в цьому клубі, чи мали ви шанси пробитися до Клівленда, саме зіграти в NBA, і наскільки вам цього хотілося? Хотілося мені, звісно, дуже цього. На самом деле, звісно, є шанси у всіх з G-ліги. І бували моменти такі, що хтось отримує травму, і потрібен шутер, і тебе беруть на 10-денний контракт. Це все можливо. Поначалу я приехал, я выходил в стартовой пятерке, много играл. Потом ситуация кардинально поменялась после того, как я уехал в феврале в сборную. Почему? Это опять же вопрос. Я общался на эту тему. Не знаю. До конца я так и не понял. Потому что тактика и мышление тренеров и скаутов с первой команды не всегда понятно, честно скажу. То есть есть игроки, у которых two-way contract. То есть они постоянно тренируются и с первой, и со второй командой. Больше они находятся в первой команде, но играют за вторую команду. Тот же Зизич, тот же Чеди, их постоянно пускали к нам, чтобы они получали игровую практику и были в форме. Также у нас был ветеран Кендрик Перкинс. Это невероятный человек. Каждый день тысяча историй про его жизнь, про его чемпионство за Бостон и так далее, и так далее. Вот. Ну, шанс у всех был, и сейчас вот многие подписывают two-way. Да, я не знаю, как это, хорошо, плохо, это первая практика такая в NBA, первый год. Ну, у вас, насколько известно, была возможность потрапить до будь-якого клуба NBA, да, то есть вы были открыты для да, этого. Вот если я говорю, что это вот почему хорошо или плохо two-way, потому что two-way тебя может брать только, например, у тебя two-way с Cleveland Cavaliers, тебя могут брать на тренировки или на игры только туда. Если у тебя нет контракта, то тебя могут взять на 10-денный контракт любую команду НБА. Чи будете вы робити ще спроби потрапити за океан? Чи є у вас в планах такі? У меня в планах вот где-то подписать сейчас контракт в Европе, доиграть вот эти вот 2 месяца до конца сезона. А там уже будем смотреть и будет видно. Ну, конечно, да, мне все понравилось там и хотелось бы поехать еще.
Ну, коли ви перебували в Штатах, там є багато і представників України. Там грає Олексій Лень, грає Святослав Михайлюк, який пробився зараз ну, в шаленому безумстві. Так здобуває перемоги, прославляє ім'я України, Черкаської школи баскетболу. Чи вдалося поспілкуватися з хлопцями? Можливо, вони вам щось радили? Да, вы забыли еще про Баламбоя, у нас есть такой. Да, мы ходили с ним каждую игру, когда мы играли с Винконсенсом, мы ходили на ужин, на обед, встречались, общались. Со остальными ребятами больше общались посредством Инстаграма, там, соцсетей. Вот. Да, я за всеми следил, оттуда намного проще, потому что здесь с Америкой разница 8 часов, и не всегда удается посмотреть игру или посмотреть какие-то хайлайты, потому что... Ну, встать в 4 утра и посмотреть его очень тяжело. А там, да, там всегда было время. У нас по одной тренировке всегда было в день. Поэтому мне было время посмотреть и проследить за ними. Ну, что хлопцы кажут, приедут они до сборной? Ну, вы наважились и прилетели, хотя это очень долгий перелет, очень важко летить и потом принимать участие в играх, тренировках. Самая большая проблема – это вот разница во времени. Ты привыкаешь там, приезжаешь сюда на 4-5 дней, и получается, ты первые 3 дня вообще не спишь, когда у тебя день, там ночь. Вот это, наверное, самое тяжелое. Да, ну с ребятами общался. Вот Пух приехал. Мы его целый год душили, просили. В итоге он приехал. Я думаю, что и ребята... Баламбой настроен только на позитив. Он сказал, что да, он, скорее всего, поможет нам. Ну, опять же, от обстоятельств, потому что у него сейчас контракта нет, по сути. Все будет зависеть летом от предложений и летней лиги, лагерей и так далее. Ну, они настроены на позитивно, да, чтобы приехать и играть за сборную. Я нагадаю нашим глядачам, що у нас в гостях гравець збірної України з баскетболу Максим Пустозвонов. Ми прервемося на коротеньку паузу, після якої ми продовжимо. Це програма про баскет. У нас в гостях гравець збірної України Максим Пустозвонов. Максиме, ну, ми говорили багато про контракти, хто кому які світять контракти. Ну, щодо вас, чи ви вже знаєте, яким буде ваш наступний клуб і, можливо, йдуть в цьому напрямку перемовини? Да, переговори йдуть. Зараз якраз пройшов той період, 2 тижні, коли я можу підписати контракт. Але поки точно я не можу сказати, де я буду, тому що є пропозиція туди. Когда у меня будет контракт на столе, я его подпишу, тогда ну, хотя бы сообщу. Какие чемпионаты? В сторону Заходу, чи, можливо, на Схід ближче, або на... Нет, сейчас вот я рассматриваю Италию, Грецию и Испанию. Где бы хотелось бы пограти? В каком самом клубе? Это має быть топ-клуб, чи немає разницы? Конечно, хотелось бы, чтобы клуб боролся за какие-то медали, и не по задних в чемпионате. Это тоже я смотрю на это. Угу. При виборі слідчого клубу. І коли вже, можливо, ми дізнаємося... Якісь... Може, навіть завтра. Можливо, навіть завтра. Ну, ми побажаємо вам тільки спасибо. Успіху. Напередодні ігри збірної будуть у нас влітку. Да. Так? Чи якось ви готуєтеся? Можливо, є у вас якісь цілі, які ви ставите собі особисто? В якомусь інтерв'ю я читав, що у вас з гравцями є спілкування, конечно, що у вас є вайбер-група. Що пишуть хлопці? Які очікування взагалі від матчів проти Туреччини та Латвії? Ну, всі настроєні тільки на побіду. Треба виходити на чемпіонат світу. Мы как-то это делали, поэтому ничего фантастического здесь нет. Да, у нас есть чат в WhatsApp. Мы постоянно друг друга поддерживаем, видео кидаем, ну, там, шутим. Обычная жизнь команды. Вот. Ну, все настроены. Сейчас приехал Пух. Еще больше позитива в команде. Серега Гладырь вернулся. Ну, на самом деле, так намного стало и сильнее сборная. И, ну, видели по последним играм. Поэтому, да, мы настроены только на победу и будем стараться выйти на чемпионат мира. Все просто. Ну, вы уже довольно досвідчений гравец. Хотелось запитати у вас щодо ваших особистих амбіцій. Які вони у вас там? Хтось мріє виграти там, чемпіонат України, до прикладу. Ну, ви вигравали чемпіонат Румунії і Кубок Румунії. Які ваші кар'єрні амбіції наразі? В данный момент просто хочется подписать контракт, получить, доиграть эти 2 месяца, чтобы не быть дома, получить игровую практику. Потом сборная, выходить на чемпионат мира. Надо обыгрывать эти 2 игры, выигрывать 2 игры, и у нас есть очень хороший шанс.
А зараз проанонсуємо для наших глядачів наш сюжет, який ми зняли на останньому матчу регулярного чемпіонату Суперліги «Парімач», який відбувся у столичному палаці спорту, де київський будівельник протистояв Южненському «Хіміку». Там працювала команда «Абос ТВ» та «Пробаскет». Дивіться його, ну а ми зустрінемося за декілька хвилин у студії. Це програма про баскет, і я її ведучий Володимир Унжин. Ось і підходить до завершення регулярний чемпіонат Суперліги «Парімач». Ми перебуваємо у Київському палаці спорту, де за мить на цьому паркеті зіграють чемпіони останніх 4 років – київський будівельник та южненський хімік. Після сьогоднішньої гри наступного разу обидві команди зможуть зустрітися лише в битві за медалі. Спілкуємося з легендарним українським баскетболістом, працівником будівельника Григорієм Хижняком. Григорію, ну які очікування перед матчем? Я думаю, що гравці, вони все ж таки гравці, вони мають доводити, що дійсно гравці, вони грають для глядачів. Хотіли, щоб вони вийшли, зіграли, тим більше, що для Южного, в принципі, для хіміка, кому ця гра нічого не дає. Вони посідають ту позицію, яку вони зараз посідають. А у нас є теоретичний шанс піднятися на сходинку вище, і тому буду намагатися це зробити. А так, я сподіваюся, що ті, хто прийдуть, вони не будуть сумувати, буде непогана гра, і всім командам, ну, обом командам я бажаю успіхів і вдачі всім. Володимире, які настрої у хлопців? Чи готові вони дати бій хіміку? Настроєння бойове, ми завжди готові давати бой. Хімік для нас принципіальний суперник. Сьогодні остання гра регулярного чемпіонату. І ми хочемо показати хороший баскетбол і, звісно, добити побіду перед рідними зрителями. Спортивні обозріватели перед матчем написали, що будівельник виглядить несколько ослабленим. Согласны ли ви з ними? Я не согласен, що ми ослаблені. У нас був період, ми где-то потеряли ниті какие-то игры, где-то попали в какую-то яму фізичну, психологічну. Я думаю, що ми постепенно із неї виходимо. Ходим, и мы планомерно подготовка велась так, чтобы мы подошли в максимальной форме к играм плей-офф. Привіт, матрас! Скажи, ти якісний? Я дуже якісний, бо я матрас в мене. На тобі зручно спати? Ну, мені прекрасно зручно спати. Ми усі матимемо змогу побачити шалений кидок на 100 тисяч гривень. Спілкуємося з резидентом баскетбольних матчів України діджеєм Артемом Нєба. Артеме, як настрій перед грою? Яку музику будеш сьогодні розкачувати? Ну, я насправді готувався дуже сильно. Навіть протягом останніх 30 хвилин, як вийти з дому, я перебрав всю музику, щоб сьогодні створити певну атмосферу. Сьогодні київський будівельник нарешті приймає дома. Ну і має надію, що дасть хіміку, тому музику забезпечує однозначно, але я все ж таки хотів би, щоб більше людей приходило, більше людей забезпечило тут азарт нам всім. Ну і хотів би, щоб ми трибунами збиралися, тому що якщо ми будемо кричати, мені буде легше підбирати цей біт. Будьте поруч з будівельниками, взагалі просто з баскетболом. Вперше в історії українських чемпіонатів була випробувана система відеоповторів. Ця система використовується вперше на матчах Суперліги. Надіємося, що в майбутньому це буде на постійній основі на всіх матчах чемпіонату України.
Макс, ну дуже напружена гра. Як тобі взагалі вона? Як тобі вести сьогоднішнє свято баскетболу, остання гра регулярного чемпіонату? Дуже круто. Я думав, що будівельник буде відразу грати дуже жорстко, як це й було, але хімік – це хімік. Зараз рахунок на користь хіміка. І ти знаєш, я сподіваюся, що виграє будівельник, тому що я київлянин, я вболіваю за свою команду, але насамперед я вболіваю за яскравий, крутий баскетбол. Макс, ти кидав на 100 тисяч? Ух, ти знаєш, в моїй практиці було, я кидав на 40. Це було у минулому році, я забив тоді цей кидок у Меридіані. Тобі віддали гроші? Ні, ну я ж ведучий. Але, знаєш, в мене було таке самопочуття, що я це можу. І після цього я ще ні разу не попав. Котику, як в тебе настрій? Він дуже крутий. Друзі, поїхали, баскетбол. Остання гра регулярного чемпіонату. Який твій прогноз на плей-офф? Наскільки цікавими будуть матчі? Чого нам очікувати? Ну, власне, навіть сам той факт, що досі ми не можемо назвати пар плей-офф, коли до завершення лишається командам зіграти по одній, по дві гри, це вже говорить про те, що буде напруга і буде цікаво. Дуже важка гра, вітаємо вас з перемогою. За рахунок чого вдалося переломити хід гри та здобути перемогу? За счет, мабуть, виконання тактики на гру цю. Тому що защита, сказати, що хороша була, це ні, тому що пропустили 80 очков від хіміка. Але держали свої принципи на цю гру і за счет цього виграли. Пане Віталію, дуже напружена гра була. Чому не вдалося переломити під кінець і чого не вистачило їм сьогодні? Ну, к сожалению, дуже плохой процент реалізації двухочкових бросків у нас, да, був. Тобто ми дуже багато промазали іменно непосредственно із трьох секундної зони. Ну і, безусловно, ми пропустили 86 очков, да, це как бы достаточно много. Я не умоляю в кому случае достоинства будівельника, це хороша команда, да, хороші игроки, грають хороший баскетбол. Да, то есть как бы это тоже такой был важный момент, здесь не пропустить эти легкие очки, забери свои очки из-под кольца и могла бы быть другая совсем концовка. «86-81. Перемога будівельника. Вболівальники залишають трибуни столичного палацу спорту. А далі нас очікують дуже напружені матчі плей-офф, за результатами яких ви зможете спостерігати у програмі «Про баскет» на Обоз ТВ. Це програма «Про баскет». Ми в студії Обоз ТВ. І це м'яч, на якому ми можемо бачити зіркові автографи. І зараз на ньому з'явиться ще один черговий автограф гравця збірної України Максима Пустозвонова. В кінці сезону ми, мабуть, що реалізуємо цей м'яч за аукціону і кошти направимо на якусь корисну справу. Можливо, допоможемо дітям, переселенцям або воїнам АТО. Дякую вам, Максиме, за автограф. Нагадую нашим глядачам, що це була програма «Про баскет». Щосуботи на Обоз ТВ. Дивіться нас наступного разу. Нас очікує дуже багато ще цікавих подій у баскетболі. Будьте здорові, займайтеся спортом та до наступної зустрічі.